Ренат Строковик вступив в лави прикордонників у віці 18 років. Проходив службу на ділянках відповідальності Мукачівського прикордонного загону на відділі Яблунівка та був інспектором прикордонної служби 3-ї категорії. Зараз звільняється зі служби та планує здобувати вищу освіту. Мої обов'язки безпосередньо входили в підтримання підрозділу в стані боєготовності та відповіді на певні ризики, що можуть іноді бувати на кордоні. Конфліктні ситуації, порушення державного кордону, недопущення порушень державного кордону. Після року служби був переведений на відділення інспектора прикордонної служби Солотвину. Після закінчення строкової служби планую влітку поступати до Національної академії державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. А це Максим. Йому 21. Та впродовж 3 років хлопець проходив строкову службу на пунктах пропуску. Нині звільняється та розповідає, що не планує пов'язати своє життя з військовою справою. Хлопець зізнається, що служба виховала в ньому справжнього чоловіка та подарувала найголовніше – друзів. Проходив службу в 27-му прикордонному загоні терміном в 3 роки і, здається, якщо не помиляюсь, 17 днів. Найголовніший обов'язок і завдання – всієї служби це була охорона державного кордону. Службу проходив на посаді молодший інспектор прикордонної служби 3-ї категорії. І надалі не планую. Не планую. Так. Да. Основне це вірних друзів, емоції. Ну і пам'ять, Чи змінилися ви особисто? Так, що зовнішньо, що внутрішньо. Вийшло так, що зразу після школи пішов служити. Планую піти навчатися, розвиватися в житті. В якій сфері думаєте? І ще не організувався, скажімо так. Хлопців та дівчат, що несли строкову службу в Мукачівському прикордонному загоні, днями звільнили у запас. Цей етап звільнення вже став 5-м у загоні. Більшість прикордонників зустріли ворога під час повномасштабної війни та згодом були переведені для несення служби на теренах Закарпаття. Вони мужньо зустріли ворога, дали їм відпір та достойно проходив службу 27-му прикордонному загоні. На плечі військовослужбовців строкової служби 27-го загону впала велика відповідальність за державний кордон в межах Закарпатської області. Вони виконували завдання безпосередньо на лінії кордону, на контрольних постах, в пунктах пропуску через державний кордон. Виконували завдання з перевірки осіб, транспортних засобів та затримання безпосередньо правопорушників. Ряд військовослужбовців стали професіоналами кінологічної служби. Ряд військовослужбовців технічних професій були водіями, техніками. Керівництво загону висловило вдячність строковикам за службу. Подякували за сумлінне виконання завдань з охорони державного кордону. Начальник загону зазначає, що буде радий, якщо прикордонники і надалі продовжать нести службу у лавах охоронців рубежу. Нехай ваші дороги будуть освітлені світлом перемоги та мирного життя, а ваші зусилля завжди сприяють миру та добробуту. Пам'ятайте, що ви завжди залишаєтесь частиною нашої великої родини, готові захищати кожного громадянина та кожен куточок нашої землі. Ваша готовність стати на захист рідної землі завжди буде прикладом для наших поколінь. Дякую вам за службу та відданість. Нехай вас завжди оберігає доля, а відданість і мужність несуть вам славу і визнання. За сумлінне несення служби, вірність військовій присязі прикордонників відзначили подяками та грамотами від прикордонного загону та Закарпатської обласної ради та благословили. Хочеться вірити, що багато з них зрозуміє і віддасть шану тим 3 рокам, бо майже всі з них відслужили по 3 роки строкової служби, тим 3 рокам, які вони провели тут в родині прикордонної служби. І оцей їхня служба якраз зробить їх настоящими чоловіками. Бо всі чоловіки, які служили строкову службу, через 10, через 20 років, через 5 чи 50 років після служби, завжди в них ділиться життя до армії і після армії. Після звільнення у запас чоловіки впродовж 3 днів мають стати на облік за місцем проживання. Після цього, відповідно до законодавства, вони мають 1 рік гарантованого відпочинку.